Студенти із плакатами о 16-й годині прийшли під облдержадміністрацію. Про їхні вимоги розповів студент 6-го курсу Тернопільського медичного університету Володимир Яценко. В загальному у нас раніше, у нас тривало так, 6 років навчання в Тернопільському медичному університеті, після того від року до 3 інтернатури, залежить від вибору спеціальності. За новим наказом буде все тривати так. Ми 6 років проходимо навчання в університеті, після цього ми проходимо інтернатуру 3 роки, і після цього ми проходимо резидентуру ще від 2 до 3 років. Загалом це виходить майже 12 років навчання. Студент медичного університету Ігор Семчишин хоче стати лікарем-офтальмологом. За ініціативою Міністерства охорони здоров'я запроваджується розподіл інтернів за спеціальностями. Все залежить від того, наскільки балів студент складе іспит крок-2. Ми всі 6 років вчимося по одній лінійці, по факту. І нам хочуть зменшити оці спеціальності, які є. От, допустимо, їх було 3-4, на 13 зменшити. Плюс питання, що це буде через крок-2 оцінюватись, чи це розподіл буде через крок-2. Це також не є саме об'єктивне. Неможливо оцінити, чи лікар є хороший для конкретної спеціальності просто за 3 години, і це зрозуміти, за 2 години якихось тестів. І якщо, допустимо, зараз здам крок на 70, я не попаду на офтальмологію в будь-якому випадку, бо там буде просто 90% терапевтів. Студентка Ірина Яцікорська розповіла, що її не влаштовує у проєкті наказу Міністерства охорони здоров'я. Чи доцільно вводити їх саме зараз, коли ми вже провчилися такий термін? І коли навіть саме міністерство не може нам до кінця пояснити, що які саме зміни нас очікують, як на інтернатурі, як на резидентурі, як при процесі влаштування. Тобто я вважаю, що це є недоцільно вводити саме зараз. Зараз я не знаю, яким я можу стати, оскільки все залежить від того, наскільки гарно я здам крок-2. Ось і вся моя підготовка. Я мрію бути патологоанатомом. Чи хватить мені балів, чи хватить мені знань для того, щоб ним стати, я не можу знати. До студентів вийшла заступниця начальника обласного управління охорони здоров'я Лідія Чайковська. У її кабінеті студенти обговорили ініціативу Міністерства охорони здоров'я. Лідія Чайковська розповіла, що зміниться, якщо проєкт наказу схвалять. Повністю тепер міняється організація проходження інтернатури. У попередні роки цей процес контролювали управління охорони здоров'я, а зараз головні лікарі лікувально-профілактичних закладів усієї держави будуть подавати в Міністерство охорони здоров'я України наявність вакантних посад. І вже Міністерство охорони здоров'я України, минаючи департаменти і управління охорони здоров'я, будуть направляти на ці посади випускників медичних вузів нашої держави. Міняється і підхід до проходження кроків, тому що тепер той, хто хоче набрати вузьку спеціальність по типу хірурга, акушера-гінеколога, він змушений пройти крок на вищий бал, аби отримати цю спеціальність. Акція завершилась о 17-й годині. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.